Друзі, прибули ми в Сіатл, це столиця штату Вашингтон. От, зараз гуляємо по ньому. Попали ми в такий місцевий парк, де колись тут добували газ. От. Тут такі здорові структури. Будівлі, все викачували. Вони викачували газ знизу. Ось, коли вони перестали викачувати, їх не знесли, а просто переробили в такий своєрідний музей, де туристи, люди місцеві можуть ходити, дивитися на нього. От. Так що, йдемо, подивимося самі до нього тепер. Знаходимося на більшому ринку в Сіетлі. Ось, тут є все. Тут перемішалося все. Люди, машини. І зараз ми будемо мати наш ланч. Зараз ми знаходимося на такій галявині на узбережжі. Обідаємо. Я їм мексиканську кухню. От, Костя їсть, що там їсть? Картоплю фрі з рибою, правда? От. Макс там супики свій їсть. От. Так що, всім смачного, будемо їсти. Є блюдо. Це просто жестяк. Зараз доходиш на вулиці, де всі стіни обклеєні жуйками. О, тут всі люди, які проходять, жують жуйку і зразу наліплюють її на стіну. І тут їх, не знаю, мільйони, мільярди. Просто всюди. Це просто капець. От зараз я маю з собою теж жуйку. Я її пожую і лишу світ. Слід теж тут. Не знаю, на що воно мені треба, але просто зроблю це. Мене звати Ліда Макітін, я народилася в Нью-Йорку і тепер буваю в Сіатл. Ми раз входимо в організацію, яка займається програмами, що допомагає людям, що мають вади, далі в природі займатися спортом.
Одна з таких програм є, називається Wounded Warriors. Це є програма, що допомагає військовим, що вернулися з війни і мають вади. Знову їм допомогти, щоб вони займалися спортом в будь-якій природі, або велосипедами, або по горах лізти, каяками, канойками, їхати, різні роди спорту. Alright, so це Дан. Він очолює всі програми, ці організації. Ми почали разом, I'm telling you how we started together for the first time. Ми почали, він щойно почав працювати тут, і ми були з ним, співпрацювали, і ми показували, вчили людям, що мають вади, дітям, що мають вади, як їхати на лижі гірськими, downhill. І ми якраз почали разом. І так ми це знаємо. Він тепер очолює цю організацію. Це для особи, що є спаралізована і не має взагалі, не може вживати ноги, вони кладять особу в кріселко, а це є при тілі, і вони тоді шнурком є зав'язані, і вони можуть лізти rock climbing, тобто лізти по каменях. І вони можуть сама, як вони мають досить сили в руменах, вони можуть самі себе тягнути і нібито лізти по камнях. Що будь-яка особа, що має вади, будь-які вади, що як вони навіть можуть скрутити голову або очка жмургати, що вони зможуть бути на ровері, найважніше є знайти той правильний ровер, що їм буде допомагати. This bike has been purposely set up for someone who's quadriplegic. Okay. Yeah. So це є спеціально для особи, що мають взагалі не мають відчуття рук чи ніг і від карка на долину. Тобто в неї повністю, але голову можуть рухати. So, let's see. If I was using this bike, all with my hands. There we go. And these right here can keep my hands in if I don't have any finger strength. Mm-hmm. So right there, I can pull. So якщо не має силу, воно буде тримати руку. Yeah. See, I can pull without using my grip. To operate the brakes, I can go like that. Again, using the muscles that I still have. If I had no hand, no fingers, I could still operate this bike. So, як вони не мають взагалі сили, або навіть не мають пальці, що вони ще можуть далі проводити тим ровером. Yeah. Я думаю, що здорова людина почне цілувати більше своє тіло, якби воно втратило щось. А людям, у яких реально вже якісь вади, то для них це реально щастя робити щось і відчувати себе більш-менш здоровим, там, їздити на велосипедах, лазити по горах. Так що, хлопці, дівчата, живіть, насолоджуйтеся своїм життям, здоровим тілом, подорожуйте. Ми раді, що є такі організації, як ця, які роблять для тих людей, які з вадами такі можливості відкривають. Хотілося б, щоб в нашій країні було таке саме.